Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні субота, 15 липня. І спочатку коротко основні теми випуску. Новації у первомайській медицині. Тут на базі районної лікарні відкрили бебі-бокс та запустили нову котельню. Відтак буде економія коштів. Воно допоможе нам, скажімо так, економити значні кошти у районному бюджеті, для того, щоб ці кошти, які ми зекономимо, а по нашим розрахункам це десь біля мільйону гривень. Швидкісний тролей запрацював на Миколаївщині. Дистанцію у пів кілометра екстремали долатимуть за 30 секунд. Ось тут, за моєю спиною, знаходиться нова розвага для тих, кому в житті не вистачає адреналіну. Політ над Родоновим озером на висоті 72 метри над водою зі швидкістю до 110 кілометрів на годину. У миколаївському серці міста городяни оздоровлюються, худнуть та тримають себе у тонусі, виконуючи вправи китайської дихальної гімнастики цигун. Бойові елементи не розвивають тіло, просто чувствую себе уверенно, чувствую себе комфортно, чувствую себе хорошо. 46-й театральний миколаївських лялькарів сезон завершено. На кінець вистава «Поросятко Чок». Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Вікно з життя для новонароджених малюків тепер працює у центральній лікарні міста Первомайськ. Які ще зміни відбулися в медичному закладі, який обслуговує кілька десятків тисяч населення? Дивіться у сюжеті. Питання відкриття віконечок життя нині стало актуальним для будь-якого району чи області. У різних жінок різні причини, аби не залишати новонароджену дитину біля себе. Надто молодий вік, відсутність сім'ї чи асоціальна поведінка. Буває така ситуація в людини, яка, наприклад, має післяпологовий психоз. Щоб вона не викинула цю дитину, ніде нічого їй не зробила, вона може принести і в лікарні нададуть її допомогу її дитяткові. А можливо, через деякий час ця мамочка одумається, що все-таки вона мама і вона вернеться до нас. Всередині кімната оснащена відеокамерою і спеціальною сигналізацією. Коли відкривається вікно, не видно, хто може покласти дитину ззовні, адже скло затоноване плівкою. Камера та монітор у відділенні фіксують лише наявність дитини у бебі-боксі. Звуковий сигнал про відчинене вікно триває хвилину, потім замок блокується. Ну, це добре, що є таке якби віконечко. Ну, є такі випадки, є, що самі, знаєте, вагітні жінки, що немає, може батьків нема, може лишив, наприклад, той чоловік чи хлопець, отаке ще може бути. Що є, знаєте, є надія така, що можна... Ну, кудись, якби, якщо сильно важко. Медичний заклад обслуговує близько 30 тисяч населення Первомайського району. Вже 5 років тут головує Віктор Готка. І навіть коли були важкі часи для лікарні, мені хотілося залишитися своїм колективом, щоб надавати допомогу нашим хворим. Серед останніх змін у медзакладі – нова котельня на альтернативному виді палива – пелетах. Паливо виробляють у Первомайському районі. Воно допоможе нам, скажімо так, економити значні кошти у районному бюджеті, для того, щоб ці кошти, які ми зекономимо, а по нашим розрахункам це десь біля мільйону гривень, щоб ці кошти були направлені на ліки для наших хворих та на покращення обладнання для нашої лікарні. За підтримки фермерів та представників влади лікарня має сучасне технічне обладнання. Це дає можливість покращити якість діагностики та лікування. Дуже всім задоволена, лікарня дуже в нас хороша. На урочистості до Первомайської лікарні завітали Олексій Савченко, Вікторія Москаленко. Встигнули оглянути терапевтичне відділення обласного госпіталю ветеранів війни та учасників АТО. Наприкінці візиту голова облдержадміністрації нагородив волонтерів відзнакою президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаєві керівники ізоляторів тимчасового тримання вивчали міжнародну практику конвоювання. Правоохоронці завітали до обласного центру з Кіровоградщини, Одещини та Херсонщини. Метою подібних тренінгів є підвищення рівня готовності працівників поліції до виконання службових обов'язків, формування професійної самосвідомості та почуття відповідальності за свої дії, удосконалення навиків та набуття нових знань і вмінь у межах професійної діяльності. Будемо цілком раді, якщо вам на миколаївській землі буде все зручно, вдачно, якщо будуть якісь по ходу проведення всіх заходів питання, буду радий поспілкуватись. До проведення навчань залучили представників прокуратури Миколаївської області, координаційного центру з надання правової допомоги, громадської організації «Час життя» та військовослужбовців Національної гвардії України. Від імені прокуратури Миколаївщини вітаю вас на цій зустрічі.
Від себе особисто, від працівників прокуратури, хочу побажати вам плідної співпраці в ході цього семінару. І надію, що цей семінар сприятиме вам у вашій роботі і утвердженні в піднаглядних органах законності. В першу чергу у своєму виступі хотів би звернути увагу на те, що Конституцією України передбачено, що кожна особа має право на свободу та особисту недоторканність. Слід зазначити, що це одне з фундаментальних прав конституційних людини, у зв'язку з чим обмеження цього права може бути лише на підставі рішення суду. Учасники зборів розглянули міжнародну практику та стандарти утримання у місцях позбавлення волі затриманих та взятих під варту осіб. Під час тренінгу правоохоронці обговорили питання щодо дотримання конституційних прав і законних інтересів затриманих та взятих під варту осіб, які утримуються у ізоляторах тимчасового тримання. Попередження зараження інфекційними хворобами, а також безпеку працівників поліції під час контактування з найбільш уразливими групами. Ми прийняли рішення і в цьому році проводимо кущові навчальні збори. Це вже третій етап цих зборів. Попередні були на Черкащині та Хмельниччині. Наступні у нас плануються в Дніпропетровську і на Львівщині. Тоді ми охоплюємо всіх керівників ізолятора тимчасового тримання, відділів, секторів їх організації по Україні. Окрім того, з метою забезпечення злагодженості дій підрозділів поліції та Національної гвардії, правоохоронці відпрацювали порядок охорони та конвоювання затриманих і взятих під варту осіб в судових установах та алгоритм дій при виникненні надзвичайних ситуацій під час охорони та конвоювання. Наталя Приходько, телевізійні новини, Миколаївщини. Операція «МАК». Співробітники Миколаївського управління протидії наркозлочинності продовжують збирати, так би мовити, врожаї. У рамках відпрацювання на території області вилучено наркотики, вартість яких на чорному ринку складає понад 200 тисяч гривень. У Вознесенську місцевий житель у теплиці виростив цілу плантацію конопель у лікувальних цілях. Зі стверджень домовласника, він змонтував професійний парник біля свого приватного будинку і, замовивши насіння через мережу інтернет, розвів півсотні двометрових рослин коноплі. Чоловік стверджує, що канабісом лікує гіпертонію. Мовляв, вживання наркорослин допомагає йому збалансувати тиск. Ви наркозавісимий, так? Ні, звісно. Ви вже сказали, що для себе вирощували. Правильно, на головних болях. Ти ж не знаєш, ти таблетки употребляєш, коли хаваєш, що то не то. Ранітідін, там, або ще щось. Ну, можна в аптеці купити таблетки, зачем? На таблетки зараз накупишся, потенціальні. А скільки ж семена стоїть? Я думав, це по-разному. Як тільки миколаївським співробітникам управління протидії наркозлочинності стало відомо про такий нетрадиційний спосіб лікування 44-річного чоловіка, вони прибули до нього додому з санкціонованим обшуком. У будинку оперативники виявили понад 3 кілограми особливо небезпечного наркотичного засобу – канабіс, а з теплиці поліцейським довелось вилучити цілий врожай. Нині слідство триває, відкрито кримінальне провадження, санкції статей передбачають покарання від штрафу до позбавлення волі на строк – до 3 років. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини і далі про активний відпочинок. У селі Мегія, що на Первомайщині, з'явився новий комплекс для туристів. Кемпінговий центр «Протичанська скеля» та екстремальна розвага – швидкісний тролей над Радоновим озером. Тут вже відпочивають люди з різних регіонів України. Біля Протичанської скелі людно, адже поруч на галявині спортивні та дитячі майданчики. Звертають увагу і на священника, проте він тут не через людські забобони. Ієрей Євген вчителює у Первомайській школі. Зранку привіз команду православних скаутів з патруля Пресвятої Богородиці. Організовуємо для дітей подібні міроприємства, для того, щоб вони насолоджувались тими дарами, які Господь нам подарував. Це самоорганізація і подолання, як ви кажете, своїх страхів. І це любов до своєї батьківщини, до своєї малої батьківщини. Будемо любити свою маленьку батьківщину і будемо любити і Україну. Туристичний проект «Протичанська скеля» підтримали місцеві підприємці, волонтери та депутатський корпус. В тих умовах, в яких сьогодні є країна, це нормально, коли ми самі з меценатами, з інвесторами, з донорами працюємо над тим, залучаємо кошти, щоб розбудовувати такі майданчики. Що важливо? Важливо те, що коли ми будували оглядовий майданчик, на тому місці, ви знаєте, була траншея і нелегальне сміттєзвалище.
Тож готували локацію для відпочинку близько року. На території центру багато цікавих стежок. Ведуть вони до пляжу, альтанок, місць колективного відпочинку та інших побутових зручностей. Найдовші тягнуться до Радонового озера. Ось тут, за моєю спиною, знаходиться нова розвага для тих, кому в житті не вистачає адреналіну. Політ над Радоновим озером на висоті 72 метри над водою зі швидкістю до 110 км на годину. Раз за разом 457 метрів тролею долають хоробрі туристи. Прогулянка новим центром та екстремальне видовище над озером не лишили байдужим і голову Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка. Щирість української душі не має меж. Так само, як і наша держава, так само, як і Миколаївська область. Подивіться, яка краса. Запрошую на Миколаївщину. На оглядовому майданчику над озером теж людно. Зупинилися перепочити автотуристи з Одеси та Житомира. Спостерігають за стрибками-польотами. Майже пів кілометра тролею над водоймою глибиною у кілька десятків метрів – це вам не жарти. Скорость спуска 110 кілометрів в час – це на даний момент найскоростний тролей в Україні, який, звісно, став туристичною жемчужиною нашої області. Подолавши свої страхи та тремтіння ніг, задоволені першопрохідці серед журналістів вертаються на спусковий майданчик. Ти летиш і ти не розумієш, які в тебе враження. І взагалі немає ніяких зайвих думок. Я всім би дуже радила спробувати цей атракціон, тому що відкривається якесь друге дихання, особливо на фініші, коли ти долітаєш і розумієш, що все добре і все класно, і ти якась нова. Перевірити силу задоволення від Мегіївського екстриму можна на оглядовому майданчику над Радоновим озером. Тролей працює у робочі дні з 10 ранку до 8 вечора, у вихідні з 8 ранку до 8 вечора. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших новин. Що б говорили Трамп і Макрон на зустрічі в Парижі? Айсберг у семеро більший за Київ, відколовся від льодовика в Антарктиді. Підводний музичний фестиваль відбувся серед островів Флорида Кіз. Далі блок міжнародних новин. США готові переглянути свою відмову від Паризької угоди щодо клімату. Про це президент Дональд Трамп сказав під час офіційного візиту до Франції. У четвер він виступив перед журналістами в Парижі. Утім, Трамп не повідомив, що може його переконати змінити своє рішення. США хочуть залишатися лідером у захисті довкілля і одночасно зміцнювати енергетику, безпеку та економіку. Дружба між нашими двома країнами і нами особисто непорушна. Наші рідкісні розбіжності – ніщо перед безсмертними зв'язками в культурі, долі та свободі. Раніше Макрон виступав з критикою на адресу Дональда Трампа. Однак, як зазначають аналітики, обидва зацікавлені в дружбі. Еммануель Макрон сподівається підвищити роль Франції на міжнародній арені, а Трампу потрібні соратники за кордоном. Я не згоден з тим, як США інтерпретують важливість Паризької угоди. Ми говорили про ці розбіжності перед і після того, як президент Трамп прийняв рішення. Але чи може це стати на шляху обговорення інших тем? Безумовно, ні. У жодному разі. Один з найбільших айсбергів за всю історію спостережень відколовся від льодовика в Антарктиді. Про це в середу повідомили вчені. Якщо гігант вийде в море, то це стане великою проблемою для судноплавства в регіоні. Площа велетня – 5800 квадратних кілометрів. Це вдвічі більше, ніж, наприклад, територія держави Люксембург або в семеро більше, ніж Київ. Товщина айсберга – 200 метрів, а вага – 1 трильйон тонн. На півострові в Антарктиді, де перебуває льодовик Ларсена, відбулося багато змін, бо там температура піднімається швидше, ніж будь-де на континенті. Тобто ми маємо пильно стежити за цим місцем. Справжнісіньке морське шоу розігралося в океанських глибинах серед островів архіпелагу Флорида Кіз. Тут проходить щорічний підводний фестиваль. Його мета – допомогти захистити коралові рифи від загибелі. Підводний музичний фестиваль – це можливість розповісти про коралові рифи. Ми святкуємо цю подію, одночасно захищаючи рифи і даруючи людям насолоду. На підводний концерт прибуло приблизно 400 учасників. Вони одночасно і дайвери, і шанувальники музики. Композиції, виконані на глибині, транслює місцева радіостанція.
Флоридакі – це ланцюг коралових островів і рифів на південному сході США. Всього їх існує майже 1700. Розташовані вони уздовж Флоридської протоки і утворюють східний кордон Мексиканської затоки та південний кордон Флоридської бухти. Площа коралових рифів у різних куточках світу зменшується. Це спричинено змінами в довкіллі. Кораловим рифам загрожує глобальне потепління, закислення океану, риболовля за допомогою динаміту та інша діяльність людини. Це був огляд світових подій, а ми повертаємося до Миколаєва. Ближче до Азії, в миколаївському серці міста городяни оздоровлюються, худнуть та тримають себе у тонусі, виконуючи вправи китайської дихальної гімнастики цигун. Які ще переваги надає східна практика, далі у відеоматеріалі. На свіжому повітрі в центрі міста миколаївці, які прагнуть оздоровитися і підтягнути своє духовне та фізичне здоров'я, збираються раз на тиждень. Це громадська ініціатива, спрямована на формування нової культури, фізичної і духовної, для городян, які бажають оздоровитися і долучитися до занять спортивною гімнастикою. Ця ініціатива спрямована на формування традицій, яка існує в інших містах світу. Під керівництвом майстра східних мистецтв найактивніші миколаївці, любителі спорту та гімнастики, осягають дзен за допомогою практик ушук та цигун. Універсальні китайські упражнення – це восточна гімнастика, в основі якої лежить стиль чан-цюань китайський. Упражнення направлені на скручування мишц, розтягування, зжаття. Китайська техніка дихально-гімнастичних вправ дедалі більше набирає популярності серед городян. Тепер не тільки азіати вважають такі вправи цілющими та корисними для організму. Я почала приходити к Юрі, тому що боліла спина. Все почалось дуже просто. Болить спина, ми хочемо з нею працювати. Нравиться отношення тренера к людям, які займаються, дуже душевне, дуже спокійне, без надриву. Ну, ефект, звісно, на лицо. Спина отлично, настроєння отлично. Усі азіатські фізичні вправи або гімнастика мають вкраплення бойових мистецтв. Бойові елементи, вони розвивають тіло. Просто чувствую себе уверенно, чувствую себе комфортно, чувствую себе хорошо, поэтому это воно действує, ну, як оздоровлення. Тобто їх можна применять як і на практиці для самозащиты, можна і применять, якщо виконувати медленно і спокійно, вони оздоравливають весь організм. Доторкнутися до східного дихально-гімнастичного мистецтва можна щосуботи о 10 ранку у серці міста. Безкоштовно. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Народні пісні, слов'янські обряди та козацькі забави. На Миколаївщині тривають традиційні літні святкування. Жителі села Мішково-Погорілове вже вдруге організовують народні гуляння до свята Івана Купала. Цього року програму заходу значно розширили, додавши соціальної спрямованості. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко приїхала до рідного селища, щоб особисто презентувати проєкт нового будинку культури. Ми вирішили зробити, започаткувати в цьому році спортивно-розважальний проєкт, який буде суміщати в собі і концертні програми, і спортивні заходи. І вже в цьому році буде зроблена сама проєктна документація, а я вже беру на себе зобов'язання знайти кошти з державного фонду, з гранду. За дотриманням українських традицій слідкувала Миколаївська козацька громада. Також чоловіки підготували для молоді розважально-ігрову програму. Просто як козацька громада, ми є хранителями тих традицій, звичайного права нашого українського народу і підтримуємо завжди оці всі культурні напрямки. Ми дуже раді, що дуже багато людей сьогодні прийшло в вишиванках, вибрали традиційне вбрання. Зараз ми зробимо таким чином, щоб і хлопці були задоволені, тому що вони показали свою молодецьку вправність, і дівчата, тому що вони показали свою жіночність. Хлопці мужньо змагались у традиційних козацьких забавах – боях на мішках, шаблях та ножах, зніманні шапок та перетягувані палець. Тим часом дівчатка плели вінки та мріяли про щасливе кохання. Серед них і 14-річна Аліна, яка щиро вірить у магію свята. Це дуже душевне і дуже важливе для мене мероприятие, потому что оно символизирует как бы праздник этот, сам изначально был сделан для того, чтобы девушки находили своих парней незамужние.
Ну, і от поэтому я сюди і прийшла. Також на гостей чекала концертна програма від запрошених артистів з Миколаєва. На заході виступали актори Народного молодіжного театру «Стук», художнього академічного російського драматичного театру та учасники хореографічного колективу «Феєрія». До святкування долучились не тільки люди із сусідніх селищ. Деякі жителі Миколаєва спеціально приїхали, щоб відпочити на природі та приєднатися до народного дійства. В Миколаєві такого нету. Тут хорошо, красиво, как бы природа, концерт. Дівчатки красиві, чому б не посмотрети. Організатори заходу планують і надалі підтримувати святкову традицію. Наступного року мріють розширитись та вийти на всеукраїнський рівень. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І Миколаївський театр «Ляльок» урочисто завершив 46-й сезон, що підготували наостанок для маленького глядача, бачила і наша знімальна група. Підготовка до останньої вистави розпочалась з самого ранку. Вперше глядачів зустрічали не в фойє театру, а на вулиці. Розставили столики, на які розклали кольоровий папір, ножиці та клей. Ми так собі прикинули, що кінець сезону – це кінець, ну, в кінці року що люди роблять? Наряжають ёлку, правда? От вона у нас є. Сьогодні будемо наряжати. А чим? Діти будуть робити самі украшення, цвіти на ёлочку. Ну, ёлочні ігрушки повинні бути в різне время года різні. Поки тривала підготовка до початку заходу, поступово сходились глядачі. Серед них і постійні шанувальники театру «Ляльок», і ті, хто прийшов до нього вперше. Я сьогодні привела племянницю в театр. Прийшла з подругою, а вона зі своєю внучкою. Дівчатки живуть у нас в інших містах, і в Києві Сонечка живе. Даша в Харкові, там вони посещають театри, а сюди ми прийшли перший раз. Наслышані, що театр дуже хороший. Софія і Даринка приїхали до Миколаєва з інших міст. У маленьких глядачів свої уподобання серед казкових героїв. Урфін Джус. Та волшебник Зумрудного міста? Да. А чому? Ну, тому що хотіла украсти Зумрудний міста. Колобок. Почему? Ну... Потому что там звери. Колобок, потому что он смешной и круглый. А робота тим часом тривала. І діти, і батьки вирізали та клеїли паперові квіти. І ось перші вже з'явились на ялинці. Новий рік влітку таки буває. А далі на малюків чекали Нюша і Крош. Разом з клоунами вони танцювали і грали з дітлахами. Півгодини веселих ігор, а далі глядачі займають свої місця у залі. Він заповнений вщент. На завершення сезону тут триває вистава «Поросят Кочок» – цьогорічна прем'єра. Синочок, прокидайся! Незабаром двері театру «Ляльок» зачиняться, і глядачі знову увійдуть в них вже на початку жовтня. А 46-й театральний сезон у «Лялькарів» завершено. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'яталася ця субота, 15 липня. Я бажаю вам гарного здоров'я, гарного настрою, всього найкращого. До побачення.